Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій. Біля Миколаївської обласної державної адміністрації відбувся молебень. Вшанували пам'ять 49 загиблих українських військових, які перебували на борту збитого терористами над Луганськом літака Іл-76. Воскресіння і життя, і упокоєння спочили гробі Божі, що представилися, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і жалтворчим Твоїм Духом. Для мене і для всіх наших десантників це велика дата, і це горе. Горе для всіх десантників. Горе для всієї України. Бажаю всім українцям прийти до своїх пам'ятників і покласти квіти за наших полеглих десантників. І до інших подій. Щороку у третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. На Вітовщині привітали фахівців. У будівлі районної адміністрації відбувся концерт, на який запросили представників цієї професії з трьох об'єднаних територіальних громад. На всіх етапах історичного буття найгуманніше, найскладніше, найвідповідальніше, найжертовніше, найпотрібнішою сферою людської діяльності була праця лікаря. Працівники Вітовської адміністрації, сільські і селищні жителі, вони надзвичайно цінують працю медичного працівника. І Вітовський район, звичайно, долучився до цього свята. І сьогодні у великій залі Вітовської районної державної адміністрації зібралася еліта медичних працівників Вітовського краю. На концерт запросили представників медичної сфери не тільки Вітовського району, а й Шевченківської, Галицинівської та Воскресенської об'єднаних територіальних громад. Серед присутніх були люди, які віддали цій справі не один десяток років. У цій амбулаторії я вже працюю 28 років. До цього навчалася у Чернівецькому медінституті. Ось жила там 10 років, працювала лікарем-анестезіологом. А так сталися сімейні обставини, що я приїхала сюди, у Миколаївську область. Ось мій шлях так і йде, в основному у сільській медицині. На сцені виступили артисти Вітовського та Корабельного районів. Я що відчуваю радість, відчуваю, що є таке професійне свято в нас, День медичного працівника. Відчуваю, що це професія дуже потрібна нашому суспільству. От. Відчуваю, що нові натхнення от, і далі працювати от, на благо нашого, на охороні здоров'я нашого суспільства. Мирослав Юзьвак розповідає, працювати у медичній сфері нелегко, але вистачає і позитивних моментів. Привезли до теми, буває, що людину без сознання, без свідомості, от, і ти її виявив, оказав їм допомогу, і потім вона ти, через деякий час її бачиш на вулиці, вона тобі привітно усміхається, завжди благодарна, знає, це саме найдорожче, привітна посмішка, благодарна від пацієнта, якому ти надав чи оказав необхідну допомогу.
На свято запросили 140 працівників медицини. Усі вони отримали грамоти та грошові премії. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин вже о 8:00, а далі мої колеги з нового дня поговорять про Всеукраїнську профспілку спортсменів та про фестиваль «За сільські зорі». Тож не перемикайтесь і до зустрічі!